заспокойся, сядь, посидь. Тобто не переживай ні за що, страх і все решту – це непотрібні речі. Вони тільки сковують взагалі наші можливості. Я думаю, що, напевно, найбільший мінус мій, такий недолік, те, що мені страшно перед сценою. Але вже коли виходжу на сцену, мені здається, це менше. Тобто всі переживання, тривоги, вони проходять, коли починаєш співати. У тебе є таке щось в очах? Якась така магія? Я була просто дуже захоплена, як це, в шоці. От. Казали, що я подібна на мольфарку і відьму, мій погляд. Можливо. Хвалили, я дуже рада. Знаєте, я там хотіла от в четвертому зробити «Хоч дрімайте, не дрімайте». Вадімчика, ми просто не можемо виходити за форму, це вже буде забагато по матеріалу. Так, длінне буде сильно. Я не можу визначити, хто найбільш прихильний до мене. Ну, по очах, мені здається, що я подобаюсь Насті Кам'янських. Або, можливо, тому що я нею захоплена просто. От. Якісь такі певні переваги, вони мені допоможуть пройти далі. Надіюсь, вірю. Так, добрий вечір. Добрий вечір. А чого босиком? У мене такий образ. Ви думаєте, так це оригінально, да? Так. Ну, ладно, хорошо. Як у вас настроєння, як у вас пройшов вечір? Класно. Дуже втомилися, але все дуже сподобалось. Що будете петь? «Цвіте терен» – українська народна пісня. Давай. Ну, вона дуже красива. Цвіте терен, а цвіток падає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, зазнала вечороньки не доїла. Що там в ній є таке вообще сумасшедше? Не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця. А дивись, Настю, ти мені дуже подобаєшся. І зовнішність, і все. Але ми хвилюємося, щоб ти не була однаковою, розумієш? То виступлення, яке було на кастинге, ось зараз, це одно і те ж. Спіли ви неплохо, але буде ли так це все время і однаково? Для чого це? Да, навіть при бажанні твоєму дотримуватись чистоти свого жанру, образу, ти хоч щоб тебе такою запам'ятали, ну в X-Factor не можна на одному образі прожити всі ефіри, які будуть однозначно, і це може бути для тебе великою проблемою. У нас багато сумнівів по поводу вас. Сонечко, чекай. Чекай нашої відповіді до вечора. Дякую. Дякуємо за виступ.
Не знаю. Ну, я не знаю. Ну, мені здається, що добре, але я не знаю.